В ефірі підсумок понеділка, 3 грудня. Вітаю. Відновили транспортний рух по мосту. Сьогодні після 3,5 місяців ремонту ввели в експлуатацію міст на вулиці Горького. Детальніше – далі в сюжеті. Ми перевірили наявність всієї виконавчої документації, відповідність виконання робіт на об'єкті відповідно до проєктної документації, після чого був виданий сертифікат на експлуатацію цього мосту. Загалом гарантія є на окремій конструктиві, так як був капітальний ремонт. На залізобетонній конструкції 25 років, на асфальтобетонне покриття 10 років. Так же само на металевій конструкції, на фарби 10 років. Ремонтувати міст почали в липні цього року. На це витратили трохи більше 5 мільйонів гривень. Наприкінці листопада у договір між замовником, департаментом інфраструктури та виконавцем «Суми Мостобуд» двічі вносили зміни. Але початкова цифра у 5 мільйонів 372 тисячі гривень залишилася остаточною. Були зміни до договору, там додаткові, спочатку зменшили 900 тисяч, потім додали. Бачите, при проєктуванні неможливо було проєктувальнику передбачити ті роботи, які він не бачив при проєктуванні. Тому, коли ці роботи вже в процесі роботи проводились, всі необхідні роботи, які потрібно було зробити, коли вскрили внутрішність мосту, ці роботи були виявлені, вони були запроєктовані, складені акти на додаткові роботи, ці роботи підтвердив і проєктувальник, і авторський нагляд, і технагляд. І ці роботи були виконані. Олександр Комендант, Віктор Лапченко, новини на ЮА «Суми». Комунальний транспорт почне курсувати по мосту на вулиці Горького завтра, 4 грудня. Звичні маршрути, вони підуть через міст Горького, тільки ми ще з вівторка посилюємо 5-7 маршрут і 8-10 маршрут. Нагадаю, міст на Горького, який наразі капітально відремонтували, мали реконструювати. Такої думки головний архітектор області Олег Кривцов. За його словами, це записано у генеральному плані Сум, який затвердили наприкінці 2012 року. Аукціон у системі «Прозоро» провели у травні цього року на капітальний ремонт із дописом у дужках «Реставрація». Ми попросили прокоментувати ситуацію представника організації «Залізниця без корупції» Володимира Даценка. Там пообіцяли вивчити документи, тож їх коментарі дивіться у наступних випусках новин. Чоловік, який отримав 25% опіків внаслідок вибуху газового балону в житловому будинку в Бурині, готують до перевезення в обласну лікарню в опікове відділення. Про це сьогодні нам повідомила головна лікарка Буринської центральної районної лікарні Зоя Сидорук. За її словами, він отримав опіки голови, шиї, передпліччя, рук та спини. На спині опіки поверхневі першого ступеню, голова, шия, руки десь з першого, другого ступеню. Тобто опіки не дуже глибокі, але ж, звичайно, в залежності від того, які особливості у людини організму, які захисні сили організму, так і буде проходити заживлення цих опіків. У другого постраждалого десь 12% поверхні тіла опіки, більше поверхневі опіки, тобто першого, може, десь зовсім трошечки другого, а так поверхневі опіки. Вибух у багатоквартирному будинку в Бурині стався 30 листопада. Тоді було пошкоджено 8 квартир. Його наслідки ви можете зараз бачити на цих кадрах. В момент вибуху в квартирі знаходились троє чоловіків – господар квартири та чоловік, який встановлював натяжну стелю. З опіками потрапили до центральної районної лікарні. Ще один чоловік госпіталізації не потребував. За словами речниці Нацполіції Сумщини Ельвіри Біганової, вибухнув балон з газовою сумішю, який робітники з вечора лишили в квартирі для встановлення стелі. За цим фактом поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Необережне знищення чи пошкодження майна». Родини, чиї квартири були пошкоджені вибухом, отримують з міського бюджету допомогу в розмірі 10 тисяч гривень. Про це нам повідомила керуюча справами виконкому Буринської міськради Оксана Іваненко. Пройдуть декілька процедур технічних і по фінансових. І я думаю, що в кінці цього тижня, на початку наступного, ці кошти вони отримують. На в'їзді до Сум поліція перевіряє документи. На Сумщині запрацювали мобільні наряди поліції. Вони в дії з 29 листопада. У Сумах таких 6. Як працюють, знає наша Юлія Ніколаєва.
Це місце, де розташовані мобільні наряди поліції. Вони знаходяться на в'їзді-виїзді з міста Суми. Такі наряди поліції працюють цілодобово. У Сумах запрацювали 4 стаціонарні мобільні наряди поліції та 2 пересувні. Це Роменська вулиця, і один із стаціонарних пунктів розмістився тут. Перевіряють документи та просять відкрити багажник. Є груз, не заборонено. Якщо я розумію, що це. Сьогодні третій раз зупиняють мене за день. Хай зупиняють, перевіряють. Минут по 10, по 15 за кожен раз. Поки перевірять все. Зупиняють на кожному блокпості, перевіряють документи і так далі, страховку. Це дуже швидко, це нічого страшного немає. А це стаціонарний пункт на Герасима Кондратєва. Через дорогу від бетонних плит розмістився МАФ. Це місце обігріву мобільного наряду. Мають там дрова та буржуйку. Говорити на камеру поліціянти відмовляються. В Сумах і в цілому області визначені місця, на яких встановлені і вже функціонують тривалі поліцейські стаціонарні пости, а також створені посилені мобільні наряди для патрулювання вулиць. Що стосується поліцейських постів, зазначу, що вони не будуть обмежувати рух транспортних засобів, проте можуть перевіряти ці транспортні засоби на предмет того, чи перебувають вони в угоні, чи перевозять заборонені речі, зброю, вибухівку, наркотики тощо. Такі перевірки водіїв триватимуть до відміни воєнного стану. Юлія Ніколаєва, Олександр Сокол, новини на ЮА Суми. Ми запитали у прес-служби Сумської міськради та облдержадміністрації, скільки таких об'єктів та скільки грошей на це витратили. Отримали таку відповідь. Цитую. «Допоки триває воєнний стан, коментарів щодо фінансування робіт і заходів із його забезпечення не надаємо. По завершенню готові відзвітувати». Кінець цитати. На ентеровірусний менінгіт у Сумах хворіють 6 дітей. Вони лікуються в дитячій міській інфекційній клінічній лікарні. Із них 4 дітей з кадетського корпусу та 2 діток школярів. На сьогоднішній день 4 дітей кадетів переведені вже в неврологічне відділення. 2 діток поки що залишаються в відділенні анестезіології, але у всіх дітей спостерігається позитивна динаміка. За словами Вікторії Бугаєнко, підвищення сезонної захворюваності на серозні менінгіти в Сумах спостерігається з початку осені. У вересні від цього захворювання пролікували 13 дітей, у жовтні – 9. Усі діти випущені з одужанням без ускладнень. Серед дорослого населення наразі не зафіксовано випадків захворювань на менінгіт, говорить обласний інфекціоніст Ірина Троцька. Станом на 30 листопада в області зареєстровано близько 5,5 тисяч випадків ГРВІ. Випадків грипоподібних захворювань серед них не було, в цілому по області. Левову долю складають діти, тобто 70% від захворілих – це діти. І, на жаль, дуже багатий випадок серед школярів відмічається. Майже 60% захворювання – це хворіють школярі. Ще треба відзначити, що до 5% серед захворілих – це ці особи, які госпіталізовані. Майже 70% складають з них діти. У Сумах сьогодні запрацювала ковзанка. Наразі єдина в місті. Відкрили її на стадіоні «Авангард». Ковзанка зі штучним льодом. Подробиці далі від Марини Максименко. Першими відвідувачами стало троє ковзанярів. Марина катається другий рік. Цього сезону на лід вийшла вперше. Так, дуже добре. Він добре замерз, бо на полузамерзшому льоді взагалі неможливо нічого робити. А цей гарний. Я віддала 50 гривень на це зі своїми ковзанами. Ярослав прийшов разом з другом. На ковзанці катається 6 років. Да, мене все влаштовує. Лід дуже гарний. Не дивлячись на перший раз, лід дуже гарний. Зі своїми ковзанами? Так. Да. Ковзанку на стадіоні «Авангард» відкрили сьогодні близько 14 години дня. Працюватиме вона щоденно з 10 години ранку до 10 години вечора. Крім цього, тут ще тренуватимуться сумські хокеїсти.
Ковзанка працює зі штучним льодом. Почали заливати її більше тижня тому. Погода зараз приятлива, я думаю, десь до плюс 5 буде дуже добре, і якщо не буде сонця. Також впливає погодні умови, якщо буде йти дощ. Сума прокату цього року буде складати сам льод буде десь 50 гривень, прокат коньків 40 гривень. Ковзанів вистачає, були докуплені цього року десь пар 100, мабуть, і десь 50 жіночих, 50 чоловічих всіх розмірів. Марина Максименко, Сергій Лазаренко. Новини на ЮАСУМА. Наступний випуск о 20:40. Бажаю вам теплого та приємного вечора.